Слава нації, пані та панове! Нещодавно ми з вами були свідками однієї події, коли президент однієї держави, абсолютно ворожої до України, загинув в авіаційній катастрофі, тобто розбився на гелікоптері. Йдеться про президента Ірану з дуже цікавим антропонімом Раїсі. Зазвичай українці дуже люблять казати ось цей давній античний вислів, що про померлих, як він там звучить, про померлих або добре, або нічого, правда? Насправді не завершують його. Бо реально цей вислів звучить так: про мертвих або добре, або нічого, крім правди. Ми не належимо до цієї нації, яка готова завжди слухати правду. Нашому суспільству, як і багатьом іншим суспільствам, подобаються брехуни, подобаються солодкі словеса, подобається примітивна тупа попса, загортання правди у невідповідні фантики. Тому, аналізуючи цю подію про загибель цього тирана світу, який убиває нас разом із пилом, ми маємо, власне, з'ясувати, як насправді має світ реагувати, коли гине тиран. Проаналізуємо це, а потім трошки з вами зайдемо в історію цієї держави, якою би ми точно з вами не цікавилися, окрім професіоналів, і якщо би ця держава сьогодні не мала прямої причетності до вбивства українців. Бо практично щоночі на нас летять шахеди іранські. Тобто саме ця держава є прямим союзником дикої Москви. Отже, як зреагував світ? І про що свідчить ця реакція світу? Чи це риторичні прийоми? Чи це насправді така глибока моральна деградація? І разом з тим, найглибша наша проблема – весь час озиратися на те, а хто що скаже, як, де зреагували, і пристосовуватися до тих лицедіїв, лицемірів і фарисеїв світу. Отже, почнімо, напевно, із того, що президент Європейської Ради, а ми дуже прагнемо до Європи, ну, не я конкретно, а власть наша, я євроскептик, м'яко кажучи. Отже, президент Європейської Ради Шарль Мішель заявив у понеділок вранці, що ЄС висловлює щирі співчуття. Непогано. Щирі співчуття, що загинув терорист номер 2 поряд з пилом. І загинув міністр закордонних справ Ірану, який, власне, і зреалізовував ось цю стратегію продажу безпілотників іранських Московії, які летять на голови українців. Далі. Єврокомісар з кризового управління Янес Ленарчич був змушений, цитую, надати пояснення, що активація картографічної служби ЄС швидкого реагування на прохання Ірану на тлі аварії гелікоптера з іранським президентом на борту була, знаєте, проявом чого? Людяності. Дійсно. Чи можна проявляти людяність тоді, коли летять на українців бомби і шахеди? Тоді людяності не проявляють. А затримують нам зброю щонайменше на рік. Це вже навіть сказав товариш Зеленський. Далі крутимо педалі. Організація Об'єднаних Націй вшанувала пам'ять загиблого президента Ірану. Чуєте? Держави, яка під санкціями. Держави, яка реально є загрозою для значної частини світу. Ми давно вже знаємо, що Організація Об'єднаних Націй – це Організація Об'єднаних Негідників. І тут я абсолютно погоджуся із послом Ізраїлю, який сказав так: «Яка ганьба! Я дуже рідко погоджуюся з тим, що відбувається в Ізраїлі». А тут я погоджуюся. Яка ганьба, що Рада безпеки ООН вшанувала хвилиною мовчання пам'ять масового вбивці, абсолютно правильного, іранського президента Раїсі. А далі слушне запитання.
від посла Ізраїлю в ООН. А що далі? Хвилина мовчання у річницю смерті Гітлера? До речі, коли одна депутат Львівської міської ради від фракції «Свобода» у себе на Фейсбуці згадала, що 20 квітня, чи коли там воно народилося, чи здохло, я вже не пам'ятаю, Гітлер, і вона щось про це написала, то її також звільнили відразу через це з роботи. Її звільнили через це з роботи, що вона про це написала у себе у Фейсбуці. А тут Організація об'єднаних негідників хвилиною мовчання вшановує смерть тирана світу. І це ще не все, шановне панство, це ще не все, тому що вершиною лицемірства, облудства або просто морального божевілля є заява нашого найближчого сусіда. Прізвище цього найближчого сусіда – Анджей Дуда. Цей чоловік взагалі зійшов з розуму і порівняв вбивство тирана із вбивством тодішнього президента Польщі Качинського. Небагато народів мають такі трагічні сторінки у своїй історії. Дивно, що він ще не заплакав. Але нам, полякам, яких у 2010 році жахливо вразила катастрофа польського рядового літака в російському Смоленську, знайоме відчуття шоку і порожнечі, що залишається в людських серцях і в державі після раптової втрати політичної і суспільної еліти, після раптової втрати близьких і друзів. То президент Ірану для президента Польщі був близьким і другом. А далі ще цікавіше. Тому з особливим розумінням ми приєднемося до близьких загиблих та іранського народу в молитві та скорботі, в молитві за сатану. Цікавий спосіб від католицького президента. Очевидно, він не врахував великої радости від цієї смерті для Єгипту, великої радости для цієї смерті від Саудівської Аравії, великої радості від цієї смерті, зрештою, для Ізраїлю і для нас також великої радости. Тому що зло слід знищити і зліквідувати, інакше добро торжествувати не буде. І знаєте що? Казав свого часу Тарас Григорович Шевченко, знайшовсь один козак серед мільйона свинопасів. Отих свинопасів я вам тут процитувала. І знаєте, хто цей козак? Ну, звісно, що цей козак – міністр закордонних справ Литви. До речі, один із найспокійніших і найглибших і культурно найповажніших періодів нашої історії – це тоді, коли ми були у спілці із Литвою. Руське князівство і Литовське князівство. І саме в тому литовсько-руському князівстві функції державної мови виконувала яка мова, як ви думаєте? Не литовська, а руська. Отже, міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс пояснив, чому не вважає за правильне висловлювати співчуття Ірану. Чому це неправильно висловлювати їм співчуття із загибелью його керівництва в аварії гелікоптера. Про це він написав у Твіттері і написав ось так. Йому некомфортно надсилати співчуття в той час, як Іран надсилає безпілотники, які використовуються проти цивільного населення в Україні. Отже, шановне панство, у нас знаходяться такі експерти, які пояснюють це начебто дипломатичним етикетом. Суть не в дипломатичному етикеті, суть у життєвій позиції кожного з нас. Суть в тому, де межа між брехнею і правдою. Як бачимо, абсолютна більшість світу не відчуває цієї межі між брехнею і правдою. Це лицедії, це зрадники, це в найліпшому випадку пристосуванці. Найкраще – це, власне, Організація об'єднаних негідників. Саме цю абревіатуру сьогодні варто прочитувати тільки так. А тепер подивимося в історію цієї держави, від якої ми з вами також сьогодні залежимо, а саме від її спілки із дикою Москвою. Бо якщо б вони не продавали зброї московитам, московити би не мали таких широких можливостей бомбувати нас уже впродовж третього року. Тобто той, що мав прізвище Раїсі і відправився, не сумніваюся, до пекла,
Був іранським політиком-консерватором. Що таке іранський політик-консерватор? Він представляв, яке це щастя, що в минулому часі, хоч боротьба там триватиме дуже гостра, з огляду на те, який там стан суспільства, представляв він так зване товариство бойового духовництва, яке чомусь в нашій Вікіпедії назване духовенство. Духовництво – це іранська ультраправа клерикальська політична організація, що насправді не є політичною партією у сучасному розумінні, але абсолютно панує в цій державі і є вирішальною політичною силою. Символом цієї політичної сили, ідеологічним і релігійним натхненником є такий собі вождь Хаменеї. Щойно тепер ми почали вимовляти цей антропонім у такий спосіб. Натомість той, що Раїсі, що відправився прямо до пекла, у слід, напевно, за Моторолою, Гіві і хто ще там, Кобзоном, Захарченком і всіма іншими, він посідав посаду заступника голови судді Ірану, потім був головою судді, потім був прокурором, тобто представляв ту гілку влади, яка виконувала рішення щодо страти значної кількості людей в Ірані. І як ми бачили в багатьох країнах світу, іранці, які проживають за межами своєї країни, висловлюють неабияку радість, що тиран відправився до пекла, тому що саме ця людина очолювала розстріли іранських політичних в'язнів 1988 року. Ці розстріли тривали з 18 липня 1988 року і тривали вони 5 місяців. Більшість убитих були прихильниками так званих народних моджахедів. Хто такі ці народні моджахеди? Дуже просто ми з вами з'ясуємо, щоб даремно не плакати невідомо за ким, які, звісно, були лівих поглядів, а також включали і так звану комуністичну партію. Тих, що належали до цієї комуністичної партії, також страчували. Наголошую на тому, хто були все-таки ось ці моджахеди, яких страчував оцей Раїсі. Цю організацію моджахедів іранського народу, так вони себе називали, створили у 1965 році, увага, студенти Тегеранського університету. У нас також студенти в нашій історії неодноразово відігравали вкрай негативну і небезпечну роль, особливо тоді, коли стали носіями і сповідниками комуністичної ідеології соціал-демократичної. Я маю на увазі таких, як Володимир Винниченко, Петлюра та інші. Вони країну завели в терор і в знищення українського національно-визвольного руху на початку ХХ століття. Так от студенти цього Тегеранського університету були незадоволені шахським режимом, тобто традиційним режимом, тобто режимом, який базувався на релігійних цінностях. Це, увага, ліво-радикальна організація. Ліво-радикальна організація. У нас сьогодні також в студентських середовищах багато ось цих хворих ліваків. Зокрема, неомарксистів. Осідок тих неомарксистів в Україні донедавна був Києво-Могилянська академія, щоб ви про це знали. Вони під портретом Маркса збиралися там у свої гуртки. Певна частина з них примандрувала до Львова, і в листопаді вони виступили з протестами проти Ірини Фаріон. Я дуже пишаюся, що саме такі істоти виступили проти мене. Мета цієї організації в чому полягала? Створення в Ірані, беріться за голову, що вони хотіли. І тепер ви зрозумієте, чому той Раїсі їх постріляв і повбивав. Вони хотіли в Ірані створити соціалістичну республіку, що мала би бути побудована, увага, перегочимо разом з вами, на основі безкласового суспільства, позбавлення будь-яких форм диктатури і експлуатації. Аби позбавити суспільство будь-якої форми диктатури, вони вирішили самі стати диктатурою. І вони вирішили самі очолити терор. Ось ці ліваки. І ось ці ліваки, так звані народні моджахеди, вони організували чорний терор тоді по Україні і знищили щонайменше 72 особи, які представляли ось це консервативне крило Раїсі. Тобто
заруба була конкретна у цій державі. Ми ж традиціоналістами, ми з вами не будемо вникати у мусульманство, це їхні розборки. І ми ж оцією дикою лівачнею, яка принесла світові ну, що найстрашніший терор, що особливо торкнувся нашої нації у 20 столітті. А що ж, шановне панство, було далі? Далі, 28 червня 1981 році, було організовано, власне, вибух в штаб-квартирі Ісламської Республіки. Наголошу, і цей терористичний акт, який організували марксисти-ліваки, забрав життя 72 вищих чинів уряду, включаючи лідера цієї партії і голови Верховного суду, не буду називати тих прізвищ, бо це для нас абсолютно не важливо. Далі вони продовжували свою терористичну діяльність, як це у стилі більшовиків було, на наших з вами теренах. Але що відбулося далі? А далі, шановне панство, у 2023 році у процесі вторгнення до Іраку американо-британських військ, ці загони ось тих ліваків, марксистів-ленінців, там навіть відгалуження і таке було, вони були роззброєні силами цієї коаліції. До речі, значна частина їх розташовувалася на території, власне, Іраку. Тому союзницькі війська американо-англійські їх там роззброїли. А члени цієї організації були поміщені під варту. А далі ви знаєте, те, що боротьба ісламістів з ними була такою самою жорстокою, як і тих марксистів із ісламістами. 26 січня 2009 року Європейський Союз видалив цю організацію зі списку терористичних. Боже, як зворушливо! Яка подвійна мораль працює в Європейському Союзі? Ви тепер розумієте, чому Європейська Унія співчувала смерті тирана Раїсі. В 2012 році це саме зробили Сполучені Штати Америки. Тобто вони своїми діями, які відбулися коли там у 2003 році, насправді режим ось цей і ісламський і утверджували. То тепер робимо висновок. Чи маємо ми висловлювати співчуття, коли у державі Ірані відбувається протистояння таких антагоністично протилежних політичних сил, де ні одна сила, ні інша сила абсолютно не поділяють тих цінностей, які, сподіваюся, поділяє абсолютна більшість українців. І чи маємо ми бути такими ж аморальними, такими ж лицемірними, такими ж двоєдушними, як це нам демонструють чиновники від Європейської Унії, чи як це нам дарує Анджей Дуда, чи як це нам ще хтось каже? Власне, маємо, щоб правильно оцінювати ситуацію в якійсь країні і адекватно реагувати на те, що відбувається, володіти елементарною інформацією про те, що у цій державі відбувається. А висновок дуже простий. Злом треба боротися. І мова запаковує зло у дуже правильні форми. Якщо ж ви будете дурити зло з допомогою мовних засобів, то це зло постукає до вас в двері. Воно і постукало до нас. Тому дякуємо міністрові закордонних справ Литви, голові МЗС, який чи не єдиний висловив абсолютно правильну реакцію на те, як світ позбувся ще одного страшного тирана. Бажаю всім натхнення, сили і радості від того, що планета звільнилася від одного маленького зла. Бо ще надто багато того зла довкола нас, зокрема, ще меншого і великого також. Слава нації, смерть ворогам! Як завжди, продовжуємо нашу акцію. Книжка з бібліотеки Ірини Фаріон для наших воїнів, для бригади Сила Свободи, Рубіж, а також для нашої п'ятої штурмової бригади, не третьої. П'ятої штурмової бригади. Шановне панство, я пропоную три книжки.
які є класичною українською літературою. А саме «Майстер корабля» Юрія Яновського. Хоч саме тепер доречно читати його вершники, зокрема новелу «Подвійне коло». Це одна наша класична, висвітлення класичної нашої літератури. Далі це неперевершена наша Ольга Кобилянська. Але це варто читати, власне, для того, щоб знати українську мову. Бо так, як її знала Оля Кобилянська, хоч починала писати німецькою і вдома говорили німецькою, так ми сьогодні не знаємо. Тому сподіваюся, що вас це зацікавило. Ну, цю акторку Ірму Вітовську я би звідси зняла, оцю порохоботку, ну, але що робити? Далі Іван Франко, маніпулянтка. Ну, знову ж таки, акцент на жіночій прозі і так далі. Хоч один із найважливіших романів Івана Франка – це, напевно, «Основи суспільності» чи щось інше, чи навіть той же Захар Беркут. Але якщо сьогодні хочуть лапати людей на такі звабливі назви в творчості наших письменників, то найбуде. Отже, ці три книжечки полетять до вас як подарунок, а насправді як ваша підтримка нашим хлопцям. Поза як кожна з тих книжечок в крамниці коштує щонайменше 5000, а ми маємо три книжечки, то стартову ціну, яку я виставляю на ці три книжечки, якщо хтось хоче, то будь ласочка з автографом, то стартова ціна на ці три книжечки 3000. Я чекаю на ваше повідомлення на свою електронну пошту і таким способом на вашу допомогу нашим воїнам. Слава нації, смерть ворогам!